Вітаю, шановні глядачі, на каналі про фотографію та відеозйомку. У 2026-му Європа продовжує озброюватися. Світом шириться штучний інтелект, котрий потребує великих запасів оперативної пам'яті. Китайська армія проводить бойові навчання навколо Тайваню, виробника чіпів, і зростає напруга у Японії, яка бачить цей Тайвань зі своїх берегів. Японія – розробник всіх знаних фото-відеокамер у світі. Як це торкнеться наших з вами улюблених фото-відеотворчості заробітку, розбираємо вже не перший випуск і додамо, якими будуть камери у майбутньому. А далі перейдемо до глядацьких листів про насущне. З вами Сергій Меркулов. Фотошкола онлайн запрошує. Друзі, запрошую на єдині в Україні онлайн-курси з фотографії, яким не страшний локдаун, оскільки всі уроки додатково записую. І якщо ви пропустили заняття, робота, обов'язки, мало що, то отримаєте його і допоміжні відеоматеріали. Я роками розробляв цей курс. Багато років викладав фотомистецтво при комерційних фотошколах і знаю, як навчити новачка бачити майбутню картинку перед тим, як натиснути кнопку фото чи відеозапису. Починаємо з азів. Як тримати фотоапарат і рухатися з ним. А далі 9 уроків, можливості камер і об'єктивів, композиція, світло, корекція знімків. 10 заняття з основ зйомки відео. 11 про сучасні прилади постійного світла вже бонусом. Вартість демократична. Мені треба, щоб ви знали. Бо наш єдиний невідновлюваний ресурс – це недоотримані знання і втрачений час. Навчання ведеться в Telegram. Координати під випуском. Звертайтеся. А пропоную розпочати з фотосесії адміністрації президента Трампа для американського журналу Vanity Fair. Прочитав у інтернеті про кадри, які ви бачите, такий коментар. Це дуже сміливо і красномовно. Думаю, Крістофера Андерсона більше не запросять до Білого дому, але ці знімки увійдуть в історію. Дозвольте поясню таку річ. У великій політиці все підпорядковане рекламі та політичній доречності. І от на даний момент світового сприйняття мистецтва лакованими, глянцевими, уфотошопленими світлинами нікого не здивуєш. А що потрібно адміністрації Трампа? Правильно, публічний резонанс. Ми забули про те, що фотографія не існує сама по собі. Сперечаємося, наскільки наші або чужі знімки вдалі, або ні, естетичні чи не дуже. А ці фотографії кидають виклик всього, чого нас навчали. Естетиці, м'якому малюнку портретного об'єктива, компліментарного до шкіри, можливо застосуванню софт-фільтру, 5 шарам обробки шкіри у Photoshop і не приведи Боже в моделі, залишаться темні мішки під очима. Але ми забули, що фотографія є інструментом. Є інструментом впливу, зокрема піару. Фотосесія Крістофера Андерсона змусила весь світ бурхливо обговорювати команду Білого дому. І зробила її актуальною на весь світ. І зробили кожного з цієї команди помітною фігурою. А отже, не сказати, щоб компліментарні знімки Крістофера Андерсона зробили команду президента Трампа впізнаванішою, більш значущою, а отже впливовішою. А значить, фотосесія виявилася успішною. Тепер щодо зовнішнього вигляду портретованих. В школі, здається, у 7 класі ми проходили в математиці доказ від протилежного.
Ну, за моїх молодих часів це був доказ від противного. Дуже противні знімки. І от доказ від протилежного значить, якщо не А, то Б. Якщо зайдемо не з цього боку, то з протилежного. І от піарники разом з фотографом зайшли з того боку, який вражає та шокує глядача. І навіть в цьому випуску на каналі про фото-відео змусили нас з вами говорити про команду президента США. От і маємо. Скажіть, будь ласка, де закінчується фотографія? Де починається велика політика? Наступна тема – порівняння для замислитися. В минулому році на цьому каналі ми відстежували, як змінюється ринок камер, що були у вжитку, та чому вони дорожчають. Чому їхня вартість підтягується до камер абсолютно нових та сучасних. І зараз, аби нагадати, я наведу тільки один приклад. Ось камера Sony ZV-E10 Mark II. Її вартість 46 750 гривень. А ось Lumix GH5S, яку можна знайти вже на ринку БВ-камер. Її вартість 30-35 тисяч гривень. Є переваги і в цієї, і в іншої системи. Sony продає нормальний кроп APS Classic матрицю. А Panasonic це мікро 4/3, зате мультиформатний сенсор з подвійним нативним ISO. Але зараз ми порівняємо тактико-технічні характеристики м'язів цих камер, тобто їхню здатність до зйомки відео. Отже, Sony ZV-E10 Mark II фільмує 4К, 10 біт, 422, 280 і 600 мегабітів на секунду. Lumix GH5S фільмує 4К, 10 біт, 422, 150 і 400 мегабітів на секунду в камеру, а також 200 мегабітів на секунду в режимі Full HD. Не сказати, щоб м'язи в обох камер різнилися кардинально. При цьому Sony ZV-E10 – це 2024 рік випуску, а Lumix GH5S – 2018. А ви знаєте, між камерами 6 років. Ціла технологічна епоха. Цитую, Sony ZV-E10 Mark II позиціонується як потужне, в оригіналі мощне обновлення для влогерів та створювачів контенту. Абсолютно справедливо. Так, у цієї новішої камери з'явилися цікаві, важливі фішки, бо її програмно доопрацювали. Але проц, оперативка, охолодження – це повний привіт 2018 року. Ні, вибачте, не повний. Бо на відміну від свіжої продукції Sony, Lumix GH5S Made in 2018 не перегрівається взагалі. Таким чином ми бачимо, що у 2024-му фотоіндустрія сіла в машину часу і почала продавати старе, а точніше параметри, які вважалися колись давно передовими, почала продавати як нове, як свіже, як найпрогресивніше. Ви знаєте, зараз в сезон грипу винайшов дещо нове для себе. Антибіотики вибивають шлункову мікрофлору. Це досить серйозно. І я подумав, що якщо взяти таблеточку антибіотика і запити її кефіром, то це позитивно вплине на мікрофлору шлунку. І кефір таким чином
компенсує вплив антибіотику, ну, ті негативи, які антибіотик ще дає на наш організм. Так от, у 2023-му, боже, як час летить, у випуску під назвою «Живучий фото-відео-сетап на роки. Розмова за чаєм» я розповів, як довго залишаться актуальними немолоді камери. І яка камера вигідніша і краща? Модна з магазину чи флагман кількарічної давності в новому стані? Та чому саме? Що дасть фотографу й оператору призупинка технологічних перегонів у виробників? У цьому відео 2 роки. А воно залишиться актуальним до середини 30-х. Зайдіть, обов'язково подивіться. Світ починає економніше ставитися до використання ресурсів. Згадаємо для прикладу про студійне LED-світло. Якщо раніше була тенденція до збільшення його потужності 100, 150, 200 Вт, то гляньте на ринок. Сьогодні найбільші активності навколо 60-65 Вт. Зайдемо на сайт SmallRig. Там професійне студійне освітлення на 60 Вт. Зайдемо до Aputure. Професійне обладнання для кінематографістів. І тут ліхтарі під софтбокси по 65 Вт. Забіжимо до торгової марки Colbor, і там 65 Вт. Заходимо на сайт Godox. А там мега новина для виробників фото і відеоконтенту. Професійні софтбоксами прилади постійного світла по 30 Вт. І так далі. До речі, студійних LED-приладів більших за 2 кВт промислово масово не виробляють. Дорого, складно, бо дорого, або подумайте самі, чому. Я це вже бачив. 22 роки займався івентами, організовував свята. Спершу з розрахунку на 80 гостей було нормою виставити сценічні конструкції серед поля, шатри, кейтерінг запросити і такі лінійні масиви звуку, аби корпоратив у Жмеринці почули на Хрещатику. За кілька років під корпоратив на 100 гостей вже наймали залу ресторану і ставили від 4 до 6 кВт під так звану живу музику. Пізніше на 120 гостей рівня Топ-Банк України запрошували тамаду, діджея і обходилися 2 кіловатами звуку. Потім на 60 гостей брали кіловат музики, а після 2014 року на 25 гостей вже приїжджав один тамада і з однією колонкою сам вів і озвучував корпоратив. Чик. І це не тому, що в країні поменшало грошей, а тому, що їх почали рахувати. Те ж саме відбувається у світі цифровізуального мистецтва. Почали рахувати. Продовжимо про економіку. Центри масового виробництва в Східній Азії під питанням на ближчі роки, десятиліття з ряду причин. Як політичний аналітик у минулому навіть не заглиблюватимуся. Нам важливо, що за умови, що збережуться YouTube і соцмережі, і після моноефіру зажевріє телевиробництво і продакшн з нуля в Україні, для фото-відеографа буде актуальним
живучий сетап. Живучий на роки і роки. З чого він може складатися? З фотографією все просто. Дзеркальні камери житимуть і успішно працюватимуть на рівні з беззеркалками, доки всі не зламаються, а це буде не скоро. А беззеркалки на той час зробляться повністю інтелектуальними. Це через 20 років за умови, що в світі все буде гаразд. Про відео. Думається, що 4 і 6К на даному етапі розвитку людства достатні і пригальмувалися на тому. Типу Гагарін і Каденюк злітали, а масово людство підкорить космос не відбулося. Воно треба тьоті Галі, яка торгує оселедцями, чи Григорію Івановичу з села Червоний Маяк, ге? Технології великих К є, але без масового споживання. А що буде далі, теж знаю. Станеться інтеграція штучного інтелекту у фото-відеокамери. Спершу окремими модулями, як було з Wi-Fi, а потім безпосередньо в тушку. Чи зробить штучний інтелект сучасні фото-відеоапарати неактуальними? Я так не думаю. Основне правило капіталістичного виробництва, чомусь цього в школах не навчають, зробити менше, а продати дорожче. Тому камери майбутнього з інтегрованим ЩІ виправлятимуть безліч промахів невмілих операторів на льоту, інтегруватимуть об'єкт чи героя зйомки в різні сценарії, в ліс, на мальовничий острів, Букінгемський палац, створюватимуть в кадрі ефекти штучного освітлення, похмурого робитимуть веселим і навпаки, виправлятимуть недоліки шкіри, віку. Ви зможете зафільмувати сотню пригодницьких серіалів в стінах рідних хати у селі чи хрущовки, щоправда, ці кінострічки будуть схожі між собою як близнюки, оскільки матимуть спільні лекала штучного інтелекту. А ось оригінальні сцени коштуватимуть шалених грошей. Зате камера майбутнього матиме крихітну, дешеву, найдешевшу матрицю, гіршу, ніж сьогодні у смартфона, та паскудну пластикову оптику. Байдуже, що зображення розсипатиметься на артефакти, штучний інтелект збере рихле зображення докупи, підмалює і оновить, що треба, і в кадрі все буде дуже, надзвичайно, повірте мені, добре. Сьогодні можна назвати ряд програм, не хочу робити їм рекламу, як українського, так і іноземного походження, які облагороджують, фарбують і оживляють старі знімки. І є програми, які теж саме роблять з відео. Так от, у камерах вже близького майбутнього ви платитимете не за якісну преміальну оптику, не за потужний процесор та його обвіз для обробки зображення, а за економічні кодеки вже платите і за можливості інтегрованого в цю камеру штучного інтелекту. Щоправда, є незручний момент. Зараз ви купили камеру, і вона у вас є, от як Lumix GH3, яким себе фільмую. Прекрасна і чудова, на довгі роки, десятиліття. Полежить півроку на полиці, пішли пофотографували чи зняли відео і поклали знову на місяць до коробки, а потім знову дістали, і ця камера їстоньки не просить. А от камера зі штучним інтелектом щомісяця доїтиме ваш гаманець. Далі. Там, де немає інтернету і Wi-Fi, оснащена ще камера зробиться безпорадною і фільмуватиме та фотографуватиме. Добре, якщо на рівні любительського камкордера 2010 року, а може й 2006, без оптико-механічної стабілізації. А камери на кшталт тих, які маєте сьогодні,
вважатимуться універсальними, верхом професійності і тому коштуватимуть скажених, божевільних грошенят як преміум-сегмент. Попам'ятайте ці слова. Так, те, про що ми сьогодні спілкуємося, згадаєте, років через 7, 8, може 10, дядя Сережа дуже багато працював в аналітиці. Що ж, повернемося до сьогодення. Пише глядач з ніком Photoreview.ua. У цьому році на ринку камер з'явилися такі покручі, як Fuji X-Half та Kodak Char Camera, а також їхні китайські клони. Камери, що фотографують на рівні 20-річної давнини, але продаються, я б сказав, впарюються споживачеві за безглуздо високими цінами і тримають планку популярності. Можна на цей феномен документування маркетингу окремо зафільмувати відео. Дякую за ваш коментар. Раніше в одному з випусків згадував про Kodak Char Camera, а от на Fuji X-Half давайте з радістю поглянемо разом. Ух ти, єйку! Фотоапарат Fujifilm X-Half 44 100 гривень. Ну, штука баксів. Ух, непогана ціна. Це, мабуть, золота камера має бути, ну, достатньо професійна. Що у нас тут є? Об'єктив Fujinon 10,8 мм з діафрагмою 2,8. Ну, можливо, у камери досить така золота тушка, якщо, в принципі, у 2026 році діафрагма 2,8. Такий собі об'єктив, не сказати, щоб дуже світлосильний. І так, задній екранчик трохи дивнуватий. Таке враження, що він створений, знаєте, ну, для такої портретної, як то кажуть, фотографії. Утім, так в описі і є. Є видошукач. Це, звичайно, великий плюс. Дуже надзвичайно лаконічна задня панелька, та й спереду кнопочок небагато. І імітація перемотки плівки, ну, скажімо прямо, лаконічна. Дуже лаконічна камера, але мене цікавлять і інші ціни і, можливо, тактико-технічні характеристики. Що про цю камеру пишуть? Фіксований об'єктив 10,8 мм 2,8 забезпечують фокусну відстань еквівалентна 32 мм. Дюймова матриця 18 мегапікселів, співвідношення сторін 3:4. Угу. Розроблена як особливо компактна і портативна камера з унікальними елементами дизайну. Ну, це ми вже бачили. В камері відсутня кнопка меню. Замість цього треба туцяти по сенсорному екрану. Ну, таке, чесно скажу, дуже собі таке. Все-таки кнопка – це кнопка, а ей, ви всі почекайте. Ну, ви знаєте, давайте серйозно. Якщо справді йдеться про імітацію давньої камери, плівкової камери, то скажіть мені, будь ласка, де в плівковій камері є екран, по якому треба тапати? От де це? Чи може нам збрехали? Що це за дешева імітація? От не побоюсь цього слова. Імітація дешева для людей, які до деталей, до елементарних деталей просто неуважні. Які плюси у цієї камери? Значить, переваги. Вага 240 грамів. Ну, це не назвати унікальною перевагою. Ось у мене є камера і теж маленької ваги, я абсолютно на неї не скаржуся. Далі.
Вбудований об'єктив 32 мм 2,8, ну, повторюся, такое, як то кажуть. Режим плівкової камери з ручним керуванням транспорта плівки і 13 плівкових симуляцій з додатковим ефектом зернявості. Ну і можна ще об'єднувати 2 фото або відео в одну композицію. Це, мабуть, для тих людей, у яких немає комп'ютеру, які не здатні об'єднати в одну композицію на комп'ютері або на смартфоні якийсь відос. Ну, так, давайте серйозно. Де у нас є перевага? От я гортаю сторінку за сторінкою. Ідеально підходить для соціальних мереж, сторіз, вертикальних проєктів. А інші камери чим не годяться? Не зрозумів. Акумулятор забезпечує до 880 знімків, ну непогано, майже як у дзеркалок передостанніх років випусків, коли ті виходили. І порт USB-S для швидкої зарядки і стабільної передачі даних. Ну, я вам скажу, що один порт для всього – це трохи не те, тому що, ви знаєте, ці порти мають неприємну здатність зношуватися. Одна річ, коли йдеться про якусь отаку фітюліну, яка зносилася, і ти пішов, купив за $1 іншу. А зовсім не така річ, якщо такий порт, який і для зарядки, і для передачі даних зношується в камері. Це бери всю камеру вартістю штуку баксів і іди її ремонтуй. Дорого. Навіть дорогоцінно, можливо, ремонтуй. Що ще? У камери є світлодіод, який здатний світити на об'єкт зйомки. Боже мій, у камери є світлодіод. В камери за штуку баксів. Світлодіод є. А ми не знали, що так можна. І нарешті родзинка, чутливість ISO 200-12800. Для нашого часу ISO 200-12800 це що? Це еквівалент дзеркалки 2011-12 років любительської, до речі, дзеркальної камери. Ну і за все про все, також слот для однієї карти пам'яті. Ну, друзі мої, для фірми Fujifilm. І ще одне, максимальна розподільча здатність відео для цієї камери, яку ми можемо купити в 2026 році. Full HD. Та ні, не може цього бути. 20 мегабітів на секунду Full HD і 2К 50 мегабітів на секунду. Ви знаєте що? Це фігня якась. Та Бог з ними, з цими фанівськими штучками. З усього сказаного хотілося б знати найголовніше. Скільки камер Fujifilm X-Half, X-HF1 випустили в світ? От якби нам з вами отримати ці дані маркетологів, котрі кажуть, та в баню той ши, нам не треба неправдивої, глянцевої, вилизаної фотографії, а подайте нам реальність з її справжньою, грубою текстурою сприйняття, на якій є за що зачепитися оком. А далі кілька слів про минулий випуск, де ми згадували численні способи заробітків фотографів, починаючи від 1970-х років ХХ століття по 2000-ні роки, під час яких навколо нас вичерпали моду на ряд
жанрів фотографії. І от хто ще в коментарях написав, що друкувати фотографії в українських газетах, календарях, книжках є пережитком, як там було сказано, совком. Я не вступаю в суперечки, але точно знаю, що у Франції, Ірландії, Німеччині заробляти видруком фотознімків у газетах, журналах, календарях, іншій поліграфії, хоч на сірникових коробочках, сьогодні вважаються цілком почесною, прибутковою справою для нашого брата. Якщо пробитися, звичайно, там ліктями. Ось тримаю прекрасне німецьке видання з фотознімками всіх птахів світу. У німців, мабуть, не вистачило б уяви обізвати своє рідне, фахово зроблене видання совком, чи взагалі обізвати, бо ця книга – це тепер культурне надбання німецького народу, дороге видання, і автор заслужив свій гонорар. А ось книга легендарного чеського індолога на ім'я Мілослав Краса, Ангкор, Камбоджа, 1985 рік. Є на що подивитися. Теж видання не дешеве, знято на плівку. Надзвичайно цікава книга, дослідження, де без фотографії просто нічого було б робити. І от ця прекрасна книга є культурним надбанням чеського народу. Це приклад того, як фотограф може не тільки заробити на життя, а й увіковічнити своє ім'я. Мені здається, що до тих способів заробітків фотографів, які колись були, а зараз, може, вийшли з моди, може, десь не дуже доступні, все-таки варто ставитися, знаєте що, з повагою. І от пише наш з вами колега The West Wind. Дякую, супер, але ви не згадали слайди, які теж привозили з мандрівок. А на курортах продавали пластикову іграшку. Всередині був слайд на пам'ять, який можна розглядати у вічко. Слухайте, Westwind, у мене була морська зірочка із слайдом всередині, і це теж було неабияк круто. Подивитися от туди у це вічко і побачити себе маленько, щасливо, ну як це подобалося. Кольорові слайди, вони ж діапозитиви. Картини художника на ім'я Міколас Чурленіс, початок 20-го сторіччя. І ми можемо помилуватися цими картинами. Ось Чурленіс з цикла «Створення миру», 1905 рік. І якщо ми це діло збільшимо, то зможемо подивитися, що там за сюжет. Надзвичайно цікава річ, оці самі слайди. І було дуже престижно переглядати такі слайди на білій стіні чи на домашньому екрані. Повірте мені, це було неабияке, вельми естетичне задоволення. Такі слайди могли привезти з подорожей, а могли завести собі мистецтвознавці. Як би не було, а уміння фотографувати картини на слайди – це досить непростий жанр, і не кожен фотограф з таким умінням міг упоратися. Особисто мені хотілося б, аби мода на слайди відродилася навіть просто з естетичних, художніх, культурних міркувань. Споглядання таких речей, як фотографічні слайди, нас ментально збагачує. Цікаві речі пише про минуле нашого брата-фотографа
недавнє минуле і способи заробітку. Наш з вами колега з ніком ємутант01. І в його словах є здорове зерно, істина і правда життя. Дозвольте процитувати. Це заслуговує на увагу. Ви ж самі зауважили, пише ємутант, що показані у випуску фотолистівки були не з найкращими знімками. Ну так. Зауважте, чому надрукували саме ці фото? Невже не було кваліфікованіших фотографів? Бо не кожен, продовжує він, не кожен фотограф міг надати знімки і отримати свою копійку з 200-тисячного тиражу, видруку, масових листівок, календарів і так далі. Скрізь треба було пробиватися ліктями. А в невеликих містах фотографа-кореспондента місцеві газети мали, вибачте, в хвіст і в гриву. І зазвичай йшлося не про творчість чи якість, а про щоденну рутину, аби хоч щось заплатили на прожиття. Більшість таких фотографів підпрацьовували за шкільними та дитсадковими альбомами, якщо завідуючим чи з директором були в гарних стосунках. Знаю, продовжує колега, це точно, у мого товариша батько все життя пропрацював фотографом в місцевій газеті і ще був приквартирований як фотограф до місцевої, по-нашому, райадміністрації. Єдине, що надавало можливість фотографам заробляти, то це було досить вузьке коло, обмежене в плані заробітку, газети, видавництво друкованої продукції, ательє. І ще була можливість фотографувати курортників з мавпочкою на морі чи в Одесі біля вокзалу. До речі, дехто з мавпочками непогано заробляли в сезон. Ще були шабашки, весілля, дитсадки, школи, що і зараз частково присутнє. Але конкуренція була меншою, оскільки поріг входу був вищим і мали значення знайомство та блат. Дякую, ємутант01. Правду кажете, якою б мода не була на види фотографії, але величезне значення для нашого брата має вміння працювати з клієнтом, вміння домовитися і вивчення ринку. Це у всі часи залишається незмінним. І насамкінець про основну причину, з якої дорожчають сучасні гібридні фотоапарати. Хто скаже інфляція, відповім не зовсім так. Ні. В історії нашої країни був період, який точно задає старше покоління, коли в магазинах продавали в нагрузку. Таке формулювання. Так і писали на цінниках. Продається в нагрузку. Купуєш гарний дефіцитний товар, наприклад, гарне свіже м'ясо, а в нагрузку тобі обов'язково продадуть 2 кіло залежалих цукерок або кісток за ціною м'яса. Тобто тобі воно не треба, але купуй. Бо підеш з порожніми руками, ще й з черги виженуть, а сім'я залишиться голодною. Така була зобов'язалівка. А потім з'явилося хитре слово опт, а потім ще хитріше – пакетний продаж. Це, в принципі, от той саме в нагрузку. Поняття опту, воно, бачите, не зовсім правильне, але в сучасній камері ти оптом купуєш і здатність фотографувати, і фотографувати 4К, яке тобі не завжди потрібно, і відеокодики найрізноманітніші, в тому числі теж зовсім не потрібні, і занадто для когось потужні, і дуже вже застарілі, такі застарілі, що всі думають, а навіщо така здатність слабенька фільмувати у такої гарної сучасної камери? Кому воно потрібно фільмувати от в такій розподільчій здатності в 2026-му? Але ж продається все це в камерах, так чи не так?
Де в чому сучасні камери зробилися простішими за попередників, як і об'єктиви. Недовговічний пластик, але новими коштують, як раніше коштували гарні об'єктиви з металу і скла. Бо сучасна гібридна, не дарма так називається гібридна камера, це наче супермаркет, де є, що треба покупцю, і що не треба. Але ти купуєш усе оптом заради чогось одного-двох. Чому дорожчають камери, які зробилися простішими? Як там? Оптимізованими у виробництві. А їх покращують програмно. Насправді це мрія капіталіста. Створити щось нематеріальне, що не можна помацати, і продати за гроші, котрі є еквівалентом золота. Тому ще раз наголошую, камери майбутнього матимуть менше пам'яті, слабші процесори, матимуть менше тваринної, первинної сили, але коштуватимуть дорожче, бо в них напхають програм. Ну що значить напхають? Це ми вже спостерігаємо. Що ж, про ці благословенні речі ми говоритимемо в наступних випусках, мабуть, із прикладами. А я щиро дякую спонсорам нашої програми. Друзі, дякую вам за оце світло, за можливість працювати з ним і вести для вас цей канал. Можливо, я розповідаю не все те, з чим ви можете погодитися, але принаймні для помислити, подумати, порівняти, поаналізувати і, можливо, колись цей аналіз дуже вдало застосувати у своїй фаховій або любительській фото-відеодіяльності, ви зможете. Це я вам гарантую. Що ж, з вами був Сергій Меркулов. Зичу всім добра, натхнення, світла, тепла, води теплої, води чистої. Всього, що нам треба. І обов'язково, щоб навколо нас і наших родин панували мир, злагода, спокій, щоб ми були при добробуті і обов'язково мали натхнення для нашої творчості. До зустрічі!